Аби зібрати гроші для ЗСУ, запорізька дизайнерка представила свою колекцію етноодягу у Кракові. Створює одяг Ксенія Горбачова вже 10 років. З початком повномасштабного вторгнення почала і волонтерську діяльність. Коли були перші біженці на цирку, так, я просто підійшла до них і говорю, чи ми можемо допомогти, у мене є такі речі. Це по-перше. До мене дзвонили як до майстра шиття і говорили, що нам потрібні, нам потрібно, нам щось потрібно. Запорізька дизайнерка Ксенія Горбачова налагодила процес шиття підсумок для відпрацьованих магазинів з автоматів. Також це були розгрузки, спальники, це були дощовики. До мене хлопець прийшов, це було навіть теж несподівано, коли принесли таку каску і говорить, там шлейки відходять. Я говорю, а що там? Дивлюся, говорю, ну, взагалі я там не ремонтую, там болтики потрібно. Він говорить, ну, щось зробити, там, пришити. І мені прийшлося цю каску там ремонтувати, забивати ці, там, я знаю, вінтики. Ну, нічого, зробили. Попри волонтерську діяльність, не полишала і дизайнерську справу. Зокрема, створила дві колекції етноодягу «Незламна» та «Мова». Їх у грудні повезла до Кракова, аби зібрати кошти для військових на запорізький напрямок. Ми робили презентацію в вигляді показу. Це була ярмарка, такий фешн-проект, як презентація майстрів, куди можна завітати, подивитися і купити щось. Купила одна панна, яка була з України, але вона живе у Вроцлаві. І для мене було, знаєте, сюрпризом, коли вона презентувала і відмітила мене у Фейсбуці, що вона, як виявилося, вела якусь таку потужну програму «Україна кіно». Тому вона презентувала так цю подію в моїй сукні. Це було дуже круто. На благодійному заході Ксенії вдалося заробити 17 тисяч гривень. Частину суми організатори передадуть на допомогу українським захисникам. Карина Галунова, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.